Подарунки, майстер-класи та історії успіху. Благодійний концерт «Весняна капела» для дітей-переселенців відбувся у Києві. Хто для них виступав і які враження у глядачів, розкаже Олена Царенко. Учасниці ансамблю «Супербарабанщиці» крокують Хрещатиком. За кілька годин розпочнеться концерт. У ньому задіяли понад 100 дітей, що переселилися зі сходу України, а також із малозабезпечених сімей. Весняна капела – благодійний концерт для дітей із зони АТО. Для них співатимуть столичні колективи, а також дітки братимуть участь у майстер-класах і почують історії успіху. 11-річна Дар'я поспішає на концерт разом з мамою. Вони переїхали в Київ із Луганська. Щойно їхнє місто охопила війна. Ми переїхали, як тільки почались бойові дії. Ми сиділи тиждень в підвалі. Я поняла, що потрібно вивозити дитину. І з того моменту ми знаходимося тут, в Києві. Я хотіла набагато більше спеціальні карандаші, які можна розрисовувати. Розрисовувати рисунки, наприклад. Мені подобається більше всього стиль, це чорно-білий. Відкриває концерт співачка «Соль». 22-річна дівчина теж змушена була виїхати з рідного Донецька. Там залишилися рідні люди. Це дуже тяжко, чесно. Це огромна біда, огромна проблема. І я всі молитви моїх знайомих о тому, щоб це все закінчилося і настав мир, наконец-то, тому що це саме головне. У дизайнера Юлії Каціанової в окупованому Луганську – батьки. Вже в Києві вона відкрила модний дім одягу. Никогда нельзя отчаиваться, опускать руки, самое главное, и верить, что будет все хорошо. И даже в таких условиях, ведь знаете, алмаз создается только тогда, превращается в бриллиант только тогда, когда сильное давление. Вот, наверное, тут у нас то и происходит в Украине, да, на нас сильно давят со всех сторон, но я обязательно уверена, что мы вынырнем с этого. Вот это очень важно, каждой дитині розуміти, что она не єдина в всьому світі, что есть люди, які теж в яких там своїх в своєму певному часі пережили якісь переживання, пережили якісь такі катаклізми, для кожного вони різні. Тому потрібна підтримка, і ми намагаємось зробити, щоб кожна дитина вона відчула це тепло. Підтримати дітей з зони АТО прийшли учасники столичного колективу «Зозуленька». Хочу сказати, ми співаємо «Земля важка пісня». Вона описує складні часи для синів України, які, можна сказати, захищають Україну від загарбників. І ці пісні саме передають почуття. Усі, хто прийшов на концерт, могли навчитися виготовляти з паперу квіти, а ще отримали подарунки. Олена Царенко, Юрій Анісімов. Новини на Першому.